Спасибо, выйдите с меня. Охуеть, блядь. Фосфором куйнуло, ебать, блядь. С Новым годом, блядь. И с новым счастьем. Как это братцы запытаются, чем это учить? Я не знаю, блядь. Щось мені кажеться, що ми сьогодні не постріляємо, аж кажемо. Я тобі кажу, що стане душа зразу. Піздець, блядь. Треба продержатися пиво. Та ще хуйню, блядь, все побачиш. Фосфором. Фосфором, ребята, блядь. Це не звездне небо. Це горить звездно. Це називається з Новим роком. Нахуй, блядь.